вітання всім глядачам каналу «Ми-студіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити будемо ми сьогодні про те, як збільшити потік інвестицій в Україну, на Закарпаття, як створити нові робочі місця і, власне, як покращити екологію. Про це все ми говоримо з народним депутатом України Робертом Горватом. Доброго дня. Доброго дня, дякую, що прийняли наше запрошення. Пане Роберте, питання здоров'я цікавить всіх. Так? І ми бачимо, що в Україні ситуація не надто добра, і в Закарпатті, в тому числі, що стосується забруднення повітря. Згідно статистики, дуже велика кількість смертей, навіть від нечистого, від поганого повітря, який маємо спровокованим викидами різними в атмосферу. Є така історія, і саме ця історія, ми бачимо особливо дизельні двигуни, ну, взагалі двигуни внутрішнього згорання. І, на превеликий жаль, у нас вже декілька років немає техогляду, і поліція не має права зупинити на дорозі автомобіль, який викидує там дуже великий об'єм газів, які взагалі, ну, в Європі, чи в Америці, чи в Японії вже би давно там і автомобіль закрили на штрафмайданчик, чи взагалі десь заборонили виїжджати на вулиці. У нас поки що такі автомобілі їздять. І ця проблема спонукала мене працювати над законопроектом, який дозволив би в Україні, скажімо так, інвесторам думати про те, щоб відкрити саме у нас виробництво електромобілів. Ми розуміємо, що в яку еру ми живемо, і, ну, по різним прогнозам, десь до 50-го року світові автоконцерни говорять про те, що приблизно в половину, може навіть і більше, електромобілі займуть на світовому автомобільному ринку свою нішу. Тому мої законопроекти – це зміни до податкового і митного кодексу номер 3477 та 3476. Вони було проголосовано минулої середи в першому читанні ці два законопроекти. І я надіюся і дуже хочу, щоб ці законопроекти були проголосовані. Ну, в першому читанні було 316 і 308 голосів. І дуже надіюся і хочу, щоб вони були проголосовані в другому читанні, якомога скоріше. Чому? Тому що на сьогоднішній день в зв'язку з ковідом світові автоконцерни не зовсім поїдуть в Китай чи інші держави, які не знаходяться, ну, скажімо так, близько в реалії Європи, виготовляти автомобілі. Ну, багато підприємств світових торгових марок взагалі згортають в Китаї виробництво. Але мова не про те. От законопроекти, які були проголосовані, там я включив ще минуле скликання, я був обраний головою робочої групи при комітеті митної та податкової політики, тоді комітет називався, зараз ще фінансовий. І я об'єднав 7 законопроєктів від різних співавторів, від різних авторів. І ця робота, ну, десь приблизно 3,5 роки я тим займався. Минуле скликання я не зміг ці законопроекти затягнути в зал, але зараз разом з колегами ми змогли їх зареєструвати і вже проголосувати перше читання. Про що ці законопроекти? Це преференції, які дозволять чи Форду, чи Кіа, чи Фольксвагену зайти в Україну, тому що, а не в Словаччину, чи в Чехію, чи в Польщу, чи в Китай, тому що податкові преференції для виробника у мене враховані до 31-го року. І клімат України, так склалося історично, що Закарпаття логістично дуже непогано розташоване відносно Європа і Україна. Ми знаходимося на кордоні і дійсно логістично дуже добре підходимо. У нас є завод «Єврокар». Я мав розмову з керівництвом, вони теж чекають закон і хочуть зразу починати процес по
налагодженню виробництва електромобілів в Закарпатті. І веду до того, що преференції для світових автовиробників, автоконцернів такі в цьому законопроєкті, який має стати законом, що вони дозволять інвесторам зайти саме до нас, в Україну, в Закарпаття, і почати тут виробництво електромобілів. Ви кажете, що Закарпаття практично готове для того, щоб зайшов інвестор сюди. Чи йдеться про створення нових робочих місць, про створення нових робочих рук, про надходження нових інвестицій в наш край? Звичайно. Якщо ви були на Єврокарі, це дуже високотехнологічне виробництво, і там є і спеціалісти, і площі. Звичайно, виробництво електромобілів, воно трохи інакше, але коли є вже спеціалісти, коли є площі, ну і такі речі, як там електрика підведена, чи готові заасфальтовані там площадки, чи дорога. Ну, такі речі, які держава має забезпечити інвестору, коли це все на сьогоднішній день вже готово, і навіть цехи зборочні, то є розуміння, що скоріше за всіх почне виготовляти електромобілі в Закарпатті автоконцерн «Шкода», «Фольксваген». І, звичайно, це робочі місця, це можливість, доступна ціна електромобіля для простих українців-закарпатців. Тому що ми розуміємо, що таке витратити кошти, поїхати десь купляти автомобіль, а дуже просто прийшов до дилера прямо там в Чопі чи в Мукачево, купив собі автомобіль і економиш і на паливі, і на, ну, на різні речі, які зв'язані там з покупкою автомобіля. Ну і, власне, питання екології не останнє місце займає в цьому питанні, очевидно. Звичайно. Ну, екологія – це взагалі у нас в Україні, в Закарпатті, це слідуючі мої проєкти, дуже мене бентежить, і я буду, вірніше, я вже над тим працюю, це проблема сміття, це також екологія, це проблема викидів. У нас закони чи застарілі, чи навіть не успіли в ногу з часом. Наприклад, там весь світ зараз переходить на спалювання сміття при температурі 1400 градусів. І нам теж треба думати, як його спалити. Спалювання зв'язано з тим, що дуже велика енергія потрібна для спалювання. І якщо від спалювання енергія, наприклад, перетворити її там в електричну, в кіловат, то було би доцільно створити фонд, який має компенсувати чи бізнесу, чи державі ну, певну компенсацію за оцей кіловат, потрачений для спалювання там певної кількості сміття. І я рахую, що цей компенсаційний фонд мають наповнювати основні виробники упаковки, які засмічують нашу державу. Ну, ми знаємо їх, вони в будь-якому супермаркеті заходять і дивляться, оце все у нас йде там на свалку. І працюю також в тому напрямку, це велика робота. Один рамочний законопроект ми вже прийняли десь півтора місяця тому. Ну і, звичайно, ще треба десь три прийняти, і після цього у нас, скажімо так, буде розуміння, як нам спілкуватися з громадами, щоб громада розуміла, що ми не хочемо просто полігони чи якісь незрозумілі речі складування того сміття, а ми хочемо високотехнологічні заводи, які переробляють там частково біогаз, частково вторсирьо, там скло, метал, поліетилен, а частково спалювання. Так само
проблема автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, вона надскладна. Ну, кожен із нас неодноразово їхав, і коли перед тобою їде дизель, там, чи в підйом, чи переключається там, на підвищену чи понижену передачу, і ці викиди заходять в автомобіль, нема чим дихати, і це має бути, я думаю, в тому числі вирішено саме електромобілями. У нас в Ужгороді вже є таксі, де курсують електромобілі, воно навіть може там конкурувати по ціні, трохи дешевше. І, по-перше, дуже тихо їде, нема тих децибелів, як від двигунів внутрішнього згорання. По-друге, ми розуміємо, що електроенергія набагато дешевша і екологічніша. Тому я рахую, що за електричним транспортом майбутнє. І Україна теж не має відставати. І ну, оці декілька років я там присвятив напрацюванню законопроекту. Звичайно, це дуже велика робота в залі домовитися, щоб усі проголосували, щоб усіх влаштувало. І там ми з колегами, з Василем Пітьо, Валерієм Лунчко, Владиславом Поляком, ну, про все треба домовлятися і все треба лобіювати. Звичайно, були в нас і інші підписанти в законопроекті, коли ти хочеш, щоб законопроект був підтриманий всіма фракціями, треба домовитися там із «Слугами народу», із «Батьківщиною», там, з іншими партіями. І тоді кожен голос має вагу і потрібний для того, щоб врешті-решт законопроект був проголосований. Звичайно, було безліч робочих груп з автовиробниками і враховані їхні побажання, тому що мова йде не лише про легкові автомобілі, мова йде також про муніципальний транспорт. Це трамваї, це тролейбуси, це електробуси. І оці всі речі в законопроєктах враховані. Я думаю, що найближчим часом, наскільки я знаю, десь в 20-х числах приїде президент, і в тому числі в нього локація буде і на Єврокарі. Він відвідає Єврокар, і ми будемо його просити, щоб він максимально допоміг, віднісся добре з розумінням до того, щоб скоріше були проголосовані законопроекти в другому читанні. Ну, така історія. Ну, власне, ви кажете про те, що є вагома підтримка була в депутатській залі, так? Звичайно. Тому що більше як 300 голосів – це звичайно свідчить про гарні результати роботи. Конституційна більшість. Так, і якщо дивлюся, якраз читаю, податкові пільги до 2033, до 2030 року. Це, якщо запровадиться муніципальний транспорт для України, це буде насправді революційно. Звичайно. Справа в тому, що от Україна, ну так сталося історично, у нас був там свій Запорожець, колись був ЛАЗ, але так вийшло, що ми не успіли в еру двигунів внутрішнього згорання. У нас є декілька заводів, які сьогодні виробляють автобуси, є інвестори, які хочуть зайти. Я був на багатьох зустрічах, Kia, Форд приїжджали, кожен виробник чекає, ну, от світовий автоконцерн, який хоче зайти інвестор, він чекає закон, вони прямо кажуть, що ми там, були в нас різні історії в Україні, і було так, що ми не отримали то, що хотіли, заходили з інвестицій, вони кажуть, наших там має бути 15%, це технології, моделі, персонал, а ваших 80% – приватно-державний капітал, але перше – це закон. Мусить бути закон. Звичайно, це і виробництво транспорту для міст нашої держави. Ну, це закони взагалі революційні, і це прорив. Якщо ми їх там проголосуємо, на що я дуже надіюся, і буду над тим працювати в другому читанні, то це робочі місця, це нові моделі, і це найперше, чому я над тим працював, це екологія. Хочеться вірити, що інвестори перестануть боятися українських реалій. Коли буде надійна законодавча підтримка, то очевидно, що вони до нас зайдуть і вони будуть працювати. Ви кажете, що ви вели з ними перемовини, вони готові йти до нас? Звичайно. Ну, будемо їх чекати з щирими обіймами, лише щоб все вдалося. Ще таке питання. Ви лобіюєте ще один законопроект про, ну, якщо коротко сказати, про скручування, так, кілометражу, якщо це дуже простою мовою говорити. Чому це важливо? Тому що ми бачимо на ринку автомобілів багато різних ситуацій твориться, так? І ось це би був вихід
на законодавчому рівні регулювати теж певні питання, так? Так, ну я його не лобіюю, я його створив. Ви його створили, ініціювали, так. І вже зареєстрував, і він на сьогоднішній день зареєстрований. Ну, мова йде про що? Дуже багато ошуканих людей в Україні. Спочатку перекупщики там купляють автомобілі в Європі, скручують спідометр, щоб, верніше, накручують, щоб був більший пробіг, щоб на митниці бачили, щоб дешевше завести автомобіль. А потім, коли переїжджають кордон, тоді вони його скручують. І людина купляє автомобіль як з пробігом, там, ну, наприклад, реальний пробіг 100 тисяч, а людина купляє там в половину 50 тисяч, думаючи, що є там певний знос чи ходової, чи двигуна. І люди дуже часто бувають ошуканими. Тому ми там зробили певну відповідальність за такі речі, і всі мають розуміти, що автомобіль має проїхати кордон, мають бути сплачені податки, і кінечний, там, кінцевий покупець не має бути ошуканим. Ну, це така приблизно філософія. Ну і, власне, закон понад усе. Коли він буде діяти, тоді все так. У нас буде в Україні так. Добре. Пане Роберте, з чим звернетесь до Закарпаттів? Ну, власне, один з ваших законопроєктів про виноробство – це те, чого давно потребувало Закарпаття, так? Інший цей закон про електромобілі – це насправді революційний, тим більше про спалювання сміття, тому що бачимо, що ситуація в нас вкрай катастрофічна і, на жаль, Закарпаття стає сміттєвою візитівкою. Що скажете вашим колегам, народним депутатам, закарпатцям, громаді? Чому варто добрі ініціативи підтримувати і втілювати в життя? Скажу усім, що треба працювати. Коли людина десь не має куди діти руки, починається там Фейсбук, якісь інформаційні там. Фейсбук – це взагалі там історія дуже цікава, і всі пишуть, ну, так, хто що хоче, нема цензури. Але я собі знаю, що в мене, наприклад, нема часу там щось в Фейсбуці дописувати чи читати. У мене кожна хвилина, кожна година розписані, я мушу щось зробити. Я люблю зробити, щоб от колеса крутилися і щось було створене. Я дуже надіюся, що в Україні в найкоротший час піде кредитування реального сектору економіки гривнею. Ну, якщо ми там проаналізуємо, у нас там облікова ставка за рік з 17, зараз у нас 6. Якщо все буде добре, то вона має стати 2-3, і при наявності дешевого ресурсу ми можемо почати кредитувати економіку. Що це таке? Це якщо молода сім'я купила в іпотеку квартиру, чи машину, чи телевізор, то жінка зранку перша скаже чоловіку, що йди на роботу, тому що треба віддавати відсотки тілу. Ну, хочеш, купили машину, але треба працювати. От кредитування – це той кровоносна система держави, той інструмент, який заставить економіку більш там семимильними кроками рухатися далі. І тоді нікого не треба буде заставляти працювати. Кожен там, хто хоче жити краще, хто хоче щось створювати, відкривати бізнеси, піде працювати. У нас ці процеси, ну, якщо проаналізувати там останніх там 30 років, вони дуже непрості в державі. І були там різні перипетії, в тому числі і з керівництвами держави. Не завжди керівництво держави було нами вибране таке, яке стало відповідальним, патріотичним. Ми мали приклади, коли мені там говорять, що ой, там, що ви зробили за останні там 5 років. Я кажу, ну окей. Давайте проаналізуємо там 9, 10, 11 рік, хоча б які там були покращення від Азірова на дорогах. Все було в ямах. Зараз ми створили умови такими, що от Закарпаття все асфальтується, і нове покриття, і ями, і пачматіком латаємо, і до кінця каденції, я думаю, що ми переасфальтуємо всі основні артерії Закарпаття. Але це все кошти в законі про дорожній фонд, звідки зараз беруться гроші на асфальтування доріг. Я теж другий, я над ним працював. Десь
приблизно на кшталт того закону. От я думаю зробити закон про який вирішить проблему з мусором. Але говорю про те, що треба зранку вставати і працювати. Вихідний, да, окей, вихідний, але кожен робочий день чоловіки мають працювати, дівчата теж працювати, крім тих святкових моментів, коли народжують нам дітей і виховують їх, маю на увазі, декретну відпустку. Тоді суспільство живе, і кожен там радіє від того, що він зробив там за сьогоднішній день. Ну, я десь так думаю. Ви думаєте оптимістично? Так. І вірите в те, що все буде добре? Так. Все буде добре. Все мусить бути добре. Дякую вам. І я дякую. Нашим глядачам, я нагадаю, спілкувались ми сьогодні про революційні законопроекти, які насправді дадуть нашому Закарпаттю і Україні інший розвиток, інший поштовх. І не забувайте працювати. Працювати треба, адже праця звертає гори. Як каже наш сьогоднішній гість Роберт Горват, народний депутат України. Тримайтесь і все буде добре.